Слава Ісусу Христу! 20 липня 2018 року Божого. Запрошую вас, дорогі хрісті, завтра взяти участь у нашій відеомандрівці. Завтра гостем нашої мандрівки буде отець Ростислав Пендюк, голова патріаршої комісії у справах молоді Української греко-католицької церкви. Завтрашня наша мандрівка – це буде розмова про служіння молоді у церкві. Також, дорогі хрісті, у місяці серпні в нас не буде зустрічей. Наступна анонсована зустріч буде у місяці вересні. До зустрічі! Слава Ісусу Христу!